коли, наприклад, Сергій Лещенко проводить через Сбербанк Росії величезні суми коштів, каже, що він позичає їх у улюбленої людини, там тещі, мами, ще в будь-кого, і йому навіть не відкрито кримінального провадження, щоб розслідувати це все. А проти інших народних депутатів ви робите піар-шоу саме в аналогічних, тотожних ситуаціях. Тобто тут є упередження, що і дає політикам вважати вашу роботу не незалежною, не справедливою, а якраз упередженою. Якщо ви не хочете, щоб вас називали агентом будь-якого впливу, станьте агентом закону. І це зніме будь-які обвинувачення в обслуговуванні будь-яких політичних або інших інтересів. Пан Шабонін на зустрічі зі студентами одного з університетів України позиціонував як представника команди руху нових сил, і він заявляв, що програма діяльності на найближчий час їх політичної сили – це проведення дострокових парламентських виборів через діяльність НАБУ. НАБУ має показати виборцям, які корумповані представники еліти, поразка на виборах конгломерату БПП і Народного фронту. І в зв'язку з цим, в мене питання, якщо це… заява відбулась і ви з нею погоджуєтесь, то це порушує основний принцип діяльності НАБУ, політична нейтральність або позапартійність. Якщо не погоджуєтесь, тому чому від вас немає відповідної реакції?